не на уроках, а по домівках. Чому на Прикарпатті тисячі учнів так і не сіли за парти, і хто винен у зриві навчального процесу? Комунальна аварія у Кропивницькому, як одна людина залишила без газу весь мікрорайон. Що загрожує винуватцю і чиїм коштом ремонтуватимуть трубу? Європа протестує, кого у Греції і Франції зобов'язали вакцинуватися проти ковіду, і скількох незгодних вже звільнили з роботи. Виступив у Стенфорді, похвалився українськими айтішниками та порівняв себе із Джобсом. Володимир Зеленський у США закликав інвесторів вкладати в Україну. То чи заговорить Сірі українською? Жодного дня без медалі. Кількість нагород, здобутих українцями у Токіо, стрімко наближається до сотні. Яке місце отримує наша збірна і кого нам вже не обігнати? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білашева. Моторошна аварія на Львівщині. Некерована фура вилетіла на тротуари з пішоходами, знесла електроопору і протаранила магазин. Загинули три людини – водій вантажівки та дві жінки-пішоходи. Ще двох постраждалих, серед яких неповнолітня дівчина, ушпиталили. За їхнє життя зараз борються медики. На місці ДТП працюють слідчі, вони з'ясовують причини смертельної трощі. Тут побачили, що тут ще люди є всередині. Почали відкопувати цеглини. Ну і побачили, що там одна чи дві дитини, ну і не знаю, діти так би були. То ми в кінці бачили, що ще шофер лежить. Від отриманих травм на місці події загинув водій вантажівки та ще дві жінки. Окрім того, тілесні ушкодження отримала неповнолітня дівчина-пішохід. На місці події працюють слідчі, встановлюються усі обставини події, а також особи усіх учасників дорожньо-транспортної пригоди. Знову заповнені лікарні і реанімації та зростання кількості хворих. Ковід в Україні піднімає голову. Вже два дні поспіль ми маємо по більш як 2000 заражених щодня. Як і на початку пандемії, коронавірусна хвиля починається із західних регіонів. Там деякі лікарні вже переповнені. Ситуація гірша і у центральних областях. Черкаський ковідний центр вже заповнений на третину, і пацієнти там важкі. А лікарі кажуть, що клінічна картина схожа на дельту. Як лікують новий штам і чи допомагає пацієнтам звичні протоколи. Наш Станіслав Кухарчук побував у ковідному відділенні. Далі його ексклюзивний матеріал. Хвиля ковіду нова. От засоби захисту старі. Для того, щоб зайти в червону зону, нам треба вдягнутися якомога ретельніше. Після спокійного та спекотного літа у стаціонарі Черкаської міської інфекційної лікарні знову кипить робота. Медперсонал бігає з палати до палати. Чергова хвиля ковіду заповнила відділення вже на третину. І пацієнти щодня прибувають. Заступивши на зміну, анестезіолог Олексій поспішає на обхід. На його поверсі найважчі пацієнти. Так, добре, давайте я вас послухаю. Повертайтесь. Пана Олександра привезли до Черкащини на початку серпня у напівпритомному стані. Через кисневе голодування мозку 14 днів у чоловіка просто стерлися з пам'яті. Зараз він це називає комою. Каже, за півтора тижня до шпиталізації звертався із температурою до сімейного лікаря. Та вона ковід не запідозрила. Я до неї обращався на раз. І цього вона там, нема нічого страшного, температурка. У мене було двостороннє воспалення легких. У мене розказували легкі. І через що дві неділі я був у комі. Мені не давали взагалі шансів на життя. Що відбувалося з легенями чоловіка, Олексій показує на знімку. Картина просто шокує. Якщо вчасно не надати допомогу, на цьому місці формується фіброз. І це легення більше... Цей участок уражений легені, він більше не дієспособний. І таких пацієнтів в лікарні зараз більшість, каже лікар. За клінічними ознаками штам дельта, схоже, дістався вже і до Черкащини. Для цього є характерні симптоми, тобто люди поступають уже більш молодий контингент та із характерними симптомами. Тобто нежить, якісь деспептичні явища, тобто пронос, рвота.
і вже десь на третій, на четвертий день розвивається пневмонія. До того ж, медики фіксують, що новий штам пацієнти переносять значно важче, ніж попередні типи ковіду. Тенденція йде до більш тяжчих випадків. А на це є вакцинація. Ну, вакцинація ж не є гарантією того, що не захворіє людина, але є гарантією того, що вона більш легше перенесе ковід. Лікарі прогнозують, що пік захворюваності випаде на початок жовтня і вже активно готуються до цього. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. І вже за крок від помаранчевої зони Чернівецька область ризикують вийти з зеленої також Одещина та Луганщина. Найбільше інфікованих минулої доби виявили у столиці, на Харківщині і Львівщині. Одужали при цьому понад 1000 людей, а от вакцинувалися вже близько 9 мільйонів українців, із них майже половина двома дозами. Немає щеплення, йди у відпустку за власний кошт. У Греції невакцинованих медиків масово відправляють додому. Сьогодні незгодні з політикою уряду вийшли на страйк. Та чи є у коронаскептиків шанси, які ще країни хочуть запровадити подібні вимоги, розкаже Тетяна Логунова. За вакцинацію, але проти примусу. У Греції протестують медичні працівники. Люди вимагають від уряду негайно скасувати норму про обов'язкову імунізацію всіх співробітників сфери охорони здоров'я. Вона набула чинності 1 вересня і зобов'язала медзаклади відстороняти від роботи працівників, які не мають хоча б першого щеплення проти коронавірусу. Ми не винні в тому, що наші думки розділилися. Ми бачимо по телебаченню лікарів, які говорять про побічні ефекти і виступають проти вакцинації. А потім чуємо інших, які навпаки закликають робити щеплення. То кого нам слухати? Кому вірити? Серед нас багато людей, які протягом місяців не мали жодного вихідного. Ми тяжко працювали під час пандемії. А що отримали? За даними грецьких ЗМІ, в Україні наразі не вакциновані 10 тисяч медичних працівників. Більше половини з них вже тимчасово відсторонили від роботи. Ця вимога несправедлива. Деякі колеги не вакцинуються не тому, що вони проти щеплень. Таких меншість. Люди просто бояться або мають якісь інші мотиви. Ми зараз у середині четвертої хвилі. Що будуть робити лікарні, коли кількість хворих зросте? Обов'язкову вакцинацію для медиків запровадили не тільки у Греції. До 15 вересня зробити хоча б одне щеплення повинні і французькі медпрацівники. Інакше їх відправлять у неоплачувану відпустку. А тих, хто не передумає і не вакцинується протягом наступного місяця, можуть взагалі звільнити. За даними МОЗ Франції, перше щеплення від ковіду вже отримали більше ніж 80% медичних працівників. У Німеччині запроваджувати обов'язкову вакцинацію для певних професійних груп поки що не планують. Але перші кроки у цьому напрямку вже роблять. Уряд хоче дозволити роботодавцям цікавитися у співробітників, чи зробили вони щеплення. Таку інформацію повинні будуть надавати медичні працівники, співробітники будинків опіки, вчителі та вихователі. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Не встиг початися, як вже на межі зриву. У місті Долина на Прикарпатті навчальний рік на паузу поставили борги із зарплат. Тож вчителі оголосили велику перерву і вийшли на страйк, бо більше не можуть працювати на голодному ентузіазмі. Скільки завинили педагогам і чому у борговій формулі розбиралася Жанна Дучак? Ми зараз в одній із шкіл міста Долини. Щойно прозвенів дзвоник і мав би початися урок. Та школа порожня, жодного учня. Хоча офіційно заклад працює. На робочому місці лише вчителі. Замість уроків – страйк. А все через борги по зарплаті. Затримують заробітну плату ще з літа, вже вересень. Ми виходимо на роботу ще з серпня, а зарплату не отримали. І не обіцяють далі зарплату. Частинами кидають і годують обіцянками, але видно, що результату немає. Не так собі уявляла початок навчального року вчителька зарубіжної літератури Надія Юліанівна. Каже, за час карантину скучила за живим спілкуванням із учнями. І рішення припиняти навчання їй далося нелегко.
Ми маємо право відстоювати свої права і чесно зароблені гроші, які нам не видали. Затримки з виплатами почалися ще на початку року, кажуть вчителі. У мене, наприклад, 20 тисяч заборгованості станом на зараз. Тобто це ми вже навіть не говоримо про якісь компенсації і так далі. І лише коли чиновники дізналися, що викладачі запланували страйк, почали задобрювати їх маленькими сумами. Ми стукали усі двері, писали, зверталися, просили, їхали на зустрічі, кликали до себе, на сесії ходили, на двох-трьох сесіях ми були. Нам навіть нічого і не обіцяли конкретно. Тобто одні відправляють до інших. Район в область, область в район. У міській раді Долини борги списують на малу державну субвенцію. Мовляв, виною всьому недосконала формула, за якою розподіляють гроші. Вона, кажуть чиновники, не враховує реалії адмінреформи. Арифметика проста. До Долини приєднали чимало сіл. І вийшло із 26 шкіл, 18 сільських. Але при визначенні коефіцієнту наповнюваності класів це до уваги урядовці не взяли. Один з визначальних коефіцієнтів – це коефіцієнт наповнюваності класів. Для нашої громади поставили 21. Тобто в класі повинно бути 21 учень, не менше. Ви самі розумієте, що в 18 сільських школах ніякого 21 учня не було і не могло бути. Нам так порахували. Відповідно, виник дефіцит освітньої субвенції. Держава не додала, не врахувала ці зміни. Тож громада ще в березні звернулася до суду. Від уряду вимагають переглянути формулу і додати на цей рік фінансування. Йдеться про 35 мільйонів гривень. Утім, у Міністерстві освіти кажуть, вони і так дали цього року Долинській громаді майже на 50 мільйонів більше, ніж торік. А проблему з нестачею грошей пояснюють великою кількістю класів із низькою наповнюваністю та роздутим штатом. Тож пропонують громаді провести оптимізацію або фінансувати школи з власної кишені. Більше 10 мільйонів громада вишукала своїх резервів, скоротили все, що могли скоротити, і додали, аби покрити оцю різницю. Це в середньому 10 шкіл треба було закрити, чи як? Коли ви подивитеся на нашу громаду, вона гірський населений пункт, і оскільки в нас нема належних доріг, у нас не можна забезпечити належний підвіз. Тимчасово до 20 вересня зупинити страйк. Учителів уже попросили обласні посадовці. Пообіцяли знайти гроші на відпускні, зарплату за серпень і аванс за вересень. Освітяни погодилися, але кажуть, у разі їх вкотре обмануть, вони знову вийдуть на пікет. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Перепис населення по-американськи, будівництво дата-центру для сервісів iCloud та Україна мовна сірі. Володимир Зеленський сьогодні у Каліфорнії, там він зустрівся з гендиректором Apple Тімом Куком. Говорити було про що? Чим хвалилася українська делегація? Який досвід світового гіганта нам би не завадив? Дмитро Анопченко про все докладніше. І якщо вже будеш у Сан-Франциско, треба обов'язково побачити штаб-квартиру Apple. Часто радять туристам. І будівля унікальна. І Apple Store – найкращий у Штатах, якщо не у світі. Але президент тут не турист. І його перебування у Сан-Франі теж починається в Apple, але з ранкової зустрічі із першою особою компанії Тімом Куком. Про що говорили, нам пояснив головний дипломат країни Дмитро Кулеба. Поговорили про декілька речей. Перше – це залучення додаткових інвестицій Apple в Україну. Друге – це локалізація продуктів Apple для України. Зокрема, така річ, я думаю, для всіх зрозуміла, як перехід Siri на українську мову. Далі Стенфорд – один з найкращих університетів Америки. Майкл Макфол, в минулому найближчий радник Барака Обами щодо Росії, організував для президента публічну лекцію. Саме тут, у Стенфорді, Стів Джобс колись звертався до випускників із промовою, яка на десятиліття стала зразком для публічних виступів. Виступати після Джобса справа невдячна. Із щирістю та силою тих його слів мало хто із сильних світу цього може зрівнятися. Але Зеленський спробував взяти іншим – інтересом до України. А він, після його зустрічі із Байденом, і дійсно великий. Присутні питали про реформи, про ставлення президента до ідеї дозволити друге громадянство чи подвійне громадянство, щоб американські українці, не втрачаючи свій паспорт, могли ще один отримати. Але Зеленський каже, проблема тут в тому, що Росія роздає своє громадянство на Донбасі і в Криму. Законодавство щодо подвійного громадянства, воно не може бути універсальне. Ось про що. Універсальний підхід до кожної громади і підхід до кожної окремо країни.
На деякі питання незрозуміло, як і відповісти, щоб витримати нейтралітет у вічній боротьбі республіканців з демократами. А яка влада в Білому домі вам подобається найбільше? Дякую вам. Хороше питання, але не впевнений, що ви отримаєте на нього хорошу відповідь. Так само президент перейшов на російську, коли із зали у наступному запитанні тією мовою згадали п'єсу Шварца «Вбити дракона», де герой, який перемагав зло, ставав таким же злом. Спитали, як Зеленський для себе цього уникає. Що стосується «Вбити дракона», то я президент України 2 роки. Вот. А вот у ваших знакомых ситуация сложнее. Чтобы кто себе не придумывал, украинское гражданское общество настолько сильное, настолько свободное и демократичное, что дракону появиться в Украине невозможно. Крылья обрежут. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу Інтер. А ще у Каліфорнії Володимир Зеленський побував на авіабазі Моффет Філд. Там український президент побачив, як тренуються каліфорнійські нацгвардійці. Ті, до речі, активно співпрацюють із нашими силовиками. А ще американці продемонстрували зразки своєї зброї та техніки. А на вияв пошани військовий оркестр виконав державні гімни України і США. Візит української делегації в Америку завершується. Тож, що окрім заяв від Джо Байдена про підтримку та стратегічне партнерство, наші політики привезуть додому? Про економічні результати американського вояжу Олена Логінова. Угоди в оборонці, енергетиці та економіці. Окрім традиційних обіцянок поглиблювати співпрацю, українська делегація везе низку підписаних документів. Український енергоатом та компанія Westinghouse підписали меморандум, за яким американці допомагатимуть у добудові енергоблоків на 5 АЕС. Орієнтовна вартість проєкту – 30 мільярдів доларів. 3 мільярди кредиту Україні готовий виділити Держбанк США як гарантії торговельної співпраці. Ця кредитна лінія – це не означає, що Україна отримує кредит в 3 мільярди доларів, який повинно потім буде повертати. Ні. Це 3 мільярди доларів, які отримують американські компанії, які будуть працювати з Україною і збільшувати товарообіг між двома державами. З одного боку, цілком зрозуміло, що вони можуть експортувати свою продукцію до нас в Україну. З іншого боку, частину нашої продукції, українського виробництва, вони можуть імпортувати собі. Перш за все йдеться про імпорт високотехнологічних товарів зі Штатів на вигідних умовах. Але, по суті, американці дають нам кредити для купівлі їхньої ж продукції. Дуже важливо, що саме буде купувати українська компанія відповідно за цими гарантіями. У випадку, якщо ми купуємо, наприклад, вугілля, то, звичайно, для нас це є не дуже вигідним. Чому? Тому що ми не сприяємо, в принципі, розвитку української економіки, ми просто маємо кращі умови для розрахунку за сировинними товарами, які ми будемо купувати в Сполучених Штатах Америки. Якщо ми купуємо, українська компанія купує за цими гарантіями, наприклад, якісь обладнання високотехнологічне, які дозволить модернізувати виробництво, то, звичайно, в такому випадку це дуже вигідна умова. Інвестуйте в Україну – це було лейтмотивом інших домовленостей. На зустрічі із Байденом Зеленський презентував доволі амбітний план трансформації України на найближчі 5-10 років. Ціна питання – 277 мільярдів доларів. Проєктів більше 80-ти. Серед них, приміром, участь України в програмі НАСА з дослідження Місяця та Марсу, або будівництво масштабних дата-центрів, або розвиток біопалива другого покоління. З більш приземлених – розвиток інфраструктури, модернізація залізниці та будівництво доріг. Гроші братимуть і в держбюджеті, і в бізнесменів. Бо головна надія трансформації – на інвесторів. Та експерти кажуть, цей план поки дуже загальна рамка. Якщо проаналізувати 277 мільярдів доларів додаткових інвестицій у перспективі 5-10 років, то це означає, що кількість, точніше, сума іноземних інвестицій у рік має збільшитися у 6-12 разів. Це має бути від 30 до 55 мільярдів доларів інвестицій в економіку України щороку.
І, на жаль, за чинної економічної політики, яка на сьогоднішній день ведеться владою, це не виглядає як реалістичний план. Мені дуже багато питань до цього плану, тому що він загальний, він не має конкретики, він не має конкретних розрахунків, невідомо, хто його готував, в які терміни готував. Адже інвесторів насамперед цікавлять гарантії, а в Україні поки високий рівень корупції, нереформовані суди і не завжди прозорі правила гри для бізнесу. Інвестор завжди дивиться на чи стабільне законодавство в країні, чи є там ефективний захист права власності в суді, чи немає там силового тиску на бізнес з боку корумпованих правоохоронців. І, на жаль, ми, аналізуючи в сукупності, що наші правоохоронці все ще створюються чергові правоохоронні органи, правоохоронці все ще чинять силовий тиск, все ще кришують рейдерство, яке все ще є. Все ще відсутній ефективний судовий розгляд справ, справедливий суд. Ці всі чинники в сукупності, вони є стримуючими факторами для інвестицій. Тож поки американські інвестиції в Україну – це лише перспектива, а з конкретики від Штатів ми отримуємо 60 мільйонів доларів військової допомоги, 45 для Сходу України і ще 55 мільйонів на боротьбу з ковідом. Олена Логінова, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер». На Донбасі сьогодні тиша. У штабі ООС не зафіксували жодного ворожого обстрілу, тож поки бойовики не стріляли, наші військові змогли розмінувати понад 2 гектари території. Але такий спокійний день на фронті – це велика рідкість. Про наслідки останніх атак наш воєнкор Ігор Левинок. Це місце, де розірвалася ворожа міна, а за моєю спиною – людські хати. Там лише за півкілометра село, але ворога це ніколи не стримувало. Наслідки мінометного обстрілу, який днями відбувся тут, на Луганщині, околиці села Троїцького. Ось тут був приход 82-ї міни. Ось навіть дивіться, осколки є. Армійці кажуть, передова тут гуркоче щодня, але тоді зав'язалося справжнє бойовище. Вони зав'язали бій сусідам, відповіли їх, почали насипати їм нормально, не давали висунутися, не давали тушити пожежу. Прийшлося переключити вогонь на себе, тобто, щоб просто хлопці змогли там потушитися, ну, привести, скажімо так, позицію в порядок. Ну, от, в принципі, вогонь на себе переключили. Там. Перший день, в принципі, до ніч закінчилася, нормально, вони тихо, спокійно було під ранок. День теж спокійно, а на вечір вони вже прямо на другий день вже на нас націлилися. Виходить, підійшли на 250 метрів, почали забрасувати нас вогами з кустів. Потім з таких отработали по нам, ну, пулемети, такі автомати і мінами забросали 83-ми. Українські солдати відповіли вогнем на вогонь і тільки так ворога змусили замовкнути. Обов'язково треба давати відсіч, тому що, ну, так не може бути далі, що наші хлопці просто гинуть, і наблюдайте, слідкуйте, вогонь не відкривати. Ну от, гарну відсіч дали, все вже сюди до нас, ну, не лізуть, не стріляють, вже трошки бояться. Втрати були з обох боків, та армійці кажуть, вони покарали ворога грамотно і по мирним населеним пунктам не стріляли, на відміну від супротивника. В них після по ітогу двох днів один 300-й, один контужений, це на перший день. На другий день також один 300-й в них був. Це все було скоректовано, все було прицільно, скажімо так, з економією боєприпаси. З Луганської області Ігор Левинок, Сергій Добінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Таліби стають міністрами. Новий афганський уряд очолить співзасновник Талібану Мула Барадар. За даними ЗМІ, він вже прибув до Кабула і вже невдовзі в Афганістані оголосять склад нової влади. Тим часом Катар з Туреччиною домовляються із талібами про відновлення комерційних авіарейсів із Кабула. Самі ж бойовики назвали своїм головним партнером Китай. Мовляв, той вже пообіцяв чималі гроші на відновлення життя в Афганістані. Через міграційну кризу та майбутні навчання російської армії у Польщі оголосили місяць надзвичайного стану. Він поширюється на прикордонну територію. Зараз Польща посилює рубежі та у буквальному сенсі відгороджується від Білорусі. Докладніше про все розкаже Світлана Чернецька.
Колючий дріт заввишки 2,5 метри оперізує все більше території. Польща відгороджується від сусідньої Білорусі, щоби зупинити потік людей, які незаконно пробираються до країни. Цей паркан має простягнутися на 180 кілометрів лісами. Місцевим дуже незвично бачити зведення. Я вважаю, що це необхідність у такій ситуації. Щодня ми бачимо, як багато роботи у прикордонників. Розуміємо, що чимало людей втікають від війни, але ж це можна зробити іншим способом. Через законні прикордонні пункти, де можна попросити захисту та притулку. На Махду та інших мешканців цього села тепер поширюється надзвичайний стан. Він діятиме вздовж усього східного кордону та охопить понад 180 міст та сіл. На цій території заборонили проведення масових заходів, а також не дозволяють приїжджати без поважної причини. Цим рішенням Польща демонструє, що вона бере відповідальність за власні кордони, а також за кордони Європейського Союзу. Ми мусимо вживати заходи, щоб гарантувати безпеку. Це є підставою рішення президента щодо введення надзвичайного стану. За останній місяць Польща зафіксувала рекордну кількість спроб незаконного перетину кордону з Білорусі – близько 3,5 тисяч. До сусідньої Литви за останній час прибуло ще понад 4 тисячі нелегальних мігрантів. Ситуація на кордоні з Білорусі кризова, тому що режим президента Лукашенка вирішив відправляти людей, переважно з Іраку, на польську, литовську та латвійську територію, щоб дестабілізувати ситуацію в наших країнах. Ми мусимо зупинити гібридну агресію, яка триває за сценарієм Мінська. Напруженості на кордоні додають і майбутні навчання російської армії. Вони розпочнуться вже наступного тижня на білоруській території. І будуть доволі масштабними із залученням тисяч солдатів, танків, артилерії та авіації. Росія має поводитися передбачувано і прозоро. Ми ретельно відстежуватимемо, як відбуватимуться навчання. Реальність така, що з часу холодної війни Федерація ніколи не допускала обов'язкову місію ОБСЄ моніторити бойові злагодження, бо постійно занижує кількість солдатів, які беруть участь у них. Зазвичай кількість учасників російських військових навчань у рази більша від заявленої, а це збільшує ризики прорахунку чи нещасних випадків. Варшава не відкидає й можливості провокацій. Президенти Польщі та країн Балтії наполягають, що ані білоруський шантаж мігрантами, ані демонстрація сили на кордоні не змусять їх змінити позиції щодо диктаторського режиму Лукашенка. Навпаки, дуже ймовірно, що ЄС ухвалить ще жорсткіші санкції проти Мінська. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». 16 загиблих і 22 поранених у Мексиці. Не розминулися автобус і дві вантажівки. За інформацією місцевих ЗМІ, автобус протаранив ваговоз, що стояв на узбіччі, а після цього у пошкоджений транспорт врізалася ще й фура. Поранених ушпитали у найближчій лікарні, шестеро людей у важкому стані. Що спричинило ДТП, зараз з'ясовують слідчі. Вода замість газу. Комунальна колізія у Кропивницькому. 1500 квартир залишились без блакитного палива після того, як ремонтник вирішив поміняти колонку і переплутав труби. Тепер комунальники відрами вичерпують воду із газових мереж, а люди підстраховуються електроплитами. Чи довго триматиме ця комунальна реанімація і чи відповість за скоєне власник квартири, з'ясувала Олена Бринза. Це спальний мікрорайон Біляєва в Кропивницькому. Працівники аварійної служби газу не встигають відрами носити воду. Зливають її із газових труб. Мене ще жени. Мене вважали відри. Ну, приблизно вже 200 відр вистачить. І через таку комунальну проблему без газу нині зо два десятки багатоповерхівок. Встала внучка в школу, йшла. Думаю, підігрію її. Туди воно не запаху газу немає, головне, і конфорки не загораються. А потім вийшла на вулицю, це ж мені так сказали. Дзвонимо по всіх родичах, питаємо електроплитки, тому що треба їсти готувати. Причина аварії ремонту одній із квартир. Власник, самостійно встановлюючи колонку, поплутав труби і воду підключив до газової. Людина повинна робити, якщо вона робити те, що вона знає. Якщо вона в цьому не спеціаліст і компетентний, то цього не можна робити. Взагалі, ремонт робили у квартирі на кухні. Зняли котел, колонку і поставили її назад.
правильно підключили. Спілкуватися з журналістами горе-ремонтник не хоче. Без газу мешканцям будинків доведеться пробути ще декілька днів, доки повністю не висохне газова система. А ще стягувати збитки з власника квартири, через якого усе це трапилось, у газовій службі вирішуватимуть уже після ліквідації аварії. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. За борги відключення. Президент підписав закон, який скасовує мораторій на відключення комунальних послуг через заборгованість. Виняток – лише карантинний колір. Мораторій діятиме лише у червоній зоні. Тож, скільки треба заборгувати, щоб вас відімкнули, розкаже Богдан Вербицький. Заборгували за комірне? За борги треба буде розраховуватись. Інакше готуйтесь до відключення. Єдине виключення – це якщо споживач знаходиться у червоній карантинній зоні. Як і кого відключатимуть за борги? Хоча літо мало палю газ. У мене є так до 20 кубів, може і то нема. Небагато, бо пан Михайло економить. Найбільше витрачає хіба на воду. В Ужгороді вона найдорожча в Україні. Питаємо, чи немає в пенсіонера боргів. А, то вам квитанції, та ні, треба. Вони у чоловіка впорядковані. То за ліфт такий зараз 62 гривні. То буде вода 104 гривні. За всі послуги чоловік сплачує вчасно, і в нього боргів нема. Хоча загалом українці винні за комірне. Майже до 90 мільярдів гривень цифра приблизилася в березні цього року. Відповідно, є абсолютно закономірні очікування, що у випадку зросту ціни на газ для деяких споживачів, на електроенергію також так, що споживачі можуть частина перестати платити. За даними Держстату, рекордсмени з боргів – газ – майже 25 мільйонів. Трохи менше українці винні за тепло та гарячу воду – 21 мільйон. Втричі менше за електроенергію та 6 мільйонів за водопостачання. З початку пандемії на відключення боржників від комунальних благ наклали мораторій, але цього тижня його скасували. Підписаний нещодавно президентом закон фактично знімає мораторій на припинення будь-яких комунальних послуг споживачам, що не знаходяться у червоній зоні. Тобто тепер усе залежатиме від епідеміологічного рівня регіону. Якщо регіон зараз знаходиться у червоній чи жовтій зоні, так, то це не означає, що споживач не може не отримати попередження. І якщо через два тижні, або навіть через три чи через чотири регіон повертається в зелену зону, цьому споживачу обмежать енергопостачання. Щоправда, не всім. Якщо ви, приміром, заборгували за місяць чи два, не страшно. Боргують там і за три, і за чотири місяці, і за п'ять, і коли там суми сягають там і декілька тисяч гривень, і декілька десятків тисяч гривень. В першу чергу мова йде про таких споживачів. Чи можливо погасити борг частинами? Тут все залежить від послуги та постачальника. В газбутах, приміром, пропонують механізм реструктуризації. Графік погашення заборгованості складається на строк не більше 12 місяців. Причому споживач повинен за вимогою постачальника надати довідки, що підтверджують неплатоспроможність у період накопичення заборгованості, лікарняне і звільнення тощо. На сьогодні «Харківгазбут» пішов на зустріч 2,5 тисячам своїх клієнтів, уклавши з ними договори реструктуризації. Якщо ж вже реструктуризований борг не оплачується навіть частинами, споживача про відключення послуги мають повідомити листом. Богдан Вербицький, Сергій Килимник та Василь Міновщиков. Подробиці – телеканал «Інтер». Допомога тим, хто потребує цього майже з перших днів життя. 25 років виповнилося дитячому реабілітаційному центру імені Бориса Літвака в Одесі. Чому дім із янголом добре відомий навіть за межами України, розкажуть мої колеги. Цю будівлю на вулиці Пушкінській в народі називають «дім з янголом». Уже 25 років поспіль тут безкоштовно ставлять на ноги маленьких пацієнтів із дитячим церебральним паралічем. Повністю вилікувати їх неможливо, утім оздоровча фізкультура в поєднанні з новаторськими методиками творять дива. Ці реабілітації допомогти дитині набути той руховий навичок, який вона може. Тобто хтось, когось ми можемо навчити повзати на четвереньках, когось ми можемо навчити ходити, соціалізуватися в соціумі. Тобто це дивлячись, яке ураження у дитини. Починалось все з невеликого закладу. Зараз це вже сучасний центр із пансіонатом для дітей з інших міст. Є тут і психолого-педагогічне відділення. За чверть століття дім з янголом прийняв понад 33 тисячі пацієнтів із Одещини, інших регіонів та і навіть із сусідніх країн.
Лучшей оценкой нашего труда, я считаю, является огромная очередь желающих попасть к нам на реабилитацию. Мы сделаем все возможное, чтобы максимально улучшать качество детей с особенными потребностями. На святкуванні 25-ліття закладу насамперед говорили про людину, завдяки якій, власне, і з'явився реабілітаційний центр. Це Борис Літвак. 7 років тому він пішов із життя. Сьогодні мецената згадували його друзі, які в різні часи підтримували центр та надають допомогу і зараз. Дійсно є таке поняття моральний авторитет. От Борис Давидович дійсно був моральний авторитет нашого міста. Він всю свою життя положив на благотворительність. І знаєте, от коли благотворительністю займаються багаті люди, давая якусь частину свого стану на благотворительність, це одно. А коли людина кладе на це всю свою життя, віддаває практически все, что у него есть, это совершенно другое. И память у Бориса Давидовича Литваке сохранится навсегда в памяти одесситов. Наразі дім з Янголом фінансують із міського, обласного та державного бюджетів. У найближчих планах зведення першого в Україні центру сенсорно-інтеграційної терапії. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. В Україні стартує театральний сезон. Артисти готові дивувати глядачів новими прем'єрами. Утім, все ж побоюються, що на заваді знову може стати локдаун. У Харкові вирішили розвіяти страхи служителів Мельпомени. Там купили білети і роздали їх усім охочим. Для харківських театралів цей рік видався доволі складним. Це відео ми знімали навесні. Тоді працівники сцени зібралися під стінами облдержадміністрації. Вимагали виплатити їм заборговану за 2 місяці зарплату. Хай найде мої 16,5 тисяч! Далі був загальнодержавний локдаун і місяці простою з порожніми залами. На сесії міськради депутати тоді вирішували, як же підтримати працівників культури. У мене є пропозиція до всіх фракцій. Якщо закінчиться локдаун, організовувати туди виїзд дітей, спектакль, щоб люди могли заробляти і робити. На початку цього сезону у Центрі сучасного мистецтва «Нова сцена» кажуть, глядачів поменшало вдвічі. 2 десяткам акторів платити нічим, і люди йдуть із театру. Зараз, звісно, дуже складні часи, тому що такого ще не було, тому що зритель боїться йти в театр. У нас ніяких дотацій. Відкриваємо сезон 30-й і на самом деле не знаємо. Може бути, його там через місяць, через два придеться і закривати. Але сьогодні у театрі «Аншлаг» харків'янам подарували квитки, щоб вони відвідали виставу. Ми винесли ініціативу, що давайте підтримуємо театральне учреждення і підтримуємо харківчан, щоб вони могли ходити в театр. На сьогоднішній день ми організували таке мероприятие. На протяженні місяця 2000 харківчан посетять відповідні театри. Даними мерами ми і підтримуємо дані культурні учреждення. Несподіваний культ похід у театр викликав у харків'ян шквал емоцій. Давно не була вже я в театрі, а от уже года 2, мабуть, я взагалі нігде не була. Я дуже рада була, дуже. З прекрасним настроєм йдемо. В студентські роки так по молодості ходили, а потім, говорю, сімейні проблеми, потім житейські ті проблеми, потім кравчучка, картошка, ну, всі ці от невзгоди в житті. Звісно, хотілося б подивитися театри, ну, як культурну життя. Протягом вересня до театрів запросять майже 2000 харків'ян. Христина Кононенко, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Ще 10 нагород на Паралімпіаді у Токіо виборола наша збірна. Вперше в історії українська спортсменка Зоя Овсіїв взяла золото у метанні булави. Плавець Максим Крипак став найкращим на дистанції 200 метрів у комплексному плаванні. Це вже його 5-те золото на цих іграх і 10-те у кар'єрі. Крипак став найтитулованішим паралімпійцем за всю історію синьо-жовтої збірної. Це ще одне золото у Сергія Ємельянова. Він найшвидше здолав 200 метрів на байдарці. Одиночці, а у плаванні за пливах на байдарках українці вибороли ще й по сріблу. Другі місця здобули також у легкій атлетиці і велогонці. У загальному медальному заліку Україна залишається на 5-й сходинці і ми маємо 94 медалі. Плати або знищимо бізнес. І це не 90-ті, це наші дні. Кропивницький, там керівник льотної академії Національного авіаційного університету та начальник льотного училища вимагали 20 тисяч доларів від директора однієї з місцевих приватних компаній за укладання договорів про співпрацю із академією. В разі відмови погрожували знищити бізнес підприємця. Правоохоронці затримали начальника училища під час одержання всієї суми на виїзді з міста, а згодом і
начальника академії, який їхав на зустріч із посередником. На даний час осіб затримано за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди у розмірі 20 тисяч доларів США. Готується клопотання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За вказане кримінальне правопорушення передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Стали на якір через бюрократію. СБУ звинуватило у корупції і ліквідувало інспекцію, яка атестовувала українських моряків. Комісію розігнали, а нову не створили. Тож місія стати моряком в Україні тепер неможлива. Чим може обернутися ця ситуація і чому влада не чує протестів? Дивіться далі. Бажаєте стати моряком? Тоді спробуйте спершу іспит скласти. Позбавляють можливості заробити на себе, на свою родину. Бо процес атестації моряків та видачі документів заблокований. Сказали, що, можливо, задержки неізвісно на який срок. Чому і скільки втрачає Україна через бюрократію? А паспорт буде прийматися сьогодні? Давайте дзвоніть капітану, я не знаю, визивайте кого угодно. Ці кадри знято в серпні цього року. Біля будівлі Морріч сервісу в Одесі стоїть натовп моряків. Усі вони не можуть ані подати документів, ані пройти переатестацію. Моряк має кожні 5 років складати іспит, особливо якщо йде на підвищення кваліфікації. Пан Микола на екзамен приїхав заздалегідь, та все пішло не за планом. Уявіть собі, з Івано-Франківська їхати, і що, сказали, все, нема. Ну, це прикро. Тож, гроші треба заробляти, жити на це. Бо систему, в якій складали іспити і оформлювали документи, заблокувала СБУ. За даними слідства, система була корупційною, та й безпека персональних даних теж була під загрозою. Тож замість неї вирішили запустити нову. І вам кажуть, а ви не туди подали. Ну це, СБУ каже, це злочинці. Ти кажеш, добре, а де не злочинці? Не злочинці тут, добре, як мені скласти? Ну воно не працює. А ти вже вклався. Тобто нову систему обліку моряків запустили, але не до кінця. І реєстр моряків в Україні не працює. Не тільки ті, що пов'язані безпосередньо з документами моряків, перестали працювати реєстр суду заходу, перестав працювати реєстр маломірних судів. Моряки вже намагалися перекривати дороги, там це було взимку, але тоді в них було можливість працювати. Ці кадри з мітингу моряків у лютому. Чоловіки перекривають дорогу через тотальну корупцію у всій системі. А без взяток невозможно здати екзамен. Зараз схема вже дійшла до того, що ти при всьому желанні ти не можеш цього зробити, тобі тільки потрібно заплатити взятку. Через це стару систему і закрили. Але це проблеми не вирішило, і моряки буквально штурмують сервісні центри. Не треба оце все робити. Всі коментарі щодо наказу, будь ласка, ви можете отримати у нашому прес-центрі. Через бюрократію українські моряки втрачають роботу, бо без атестації працювати не можуть. Незамінних людей не буває, йому знайдуть заміну, але... Лично для мене я працював на одному і тому ж судні в хороших комфортних умовах, і виходить, що із цього я, скоріше, втрачаю свою ротацію і поїду на інше судно, мабуть. А коли – неізвісно. Загалом їх 200 тисяч наших моряків, які ходять у море на суднах під різними прапорами, та всі повертаються додому в Україну. І щороку привозять сюди приблизно 3 мільярди доларів. Але як буде далі? Ми надіслали запит у Morrich Service. Там відповіли, що цим опікується інспекція з питань підготовки та дипломування моряків. Тож чекаємо відповіді від них. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер. Ураган Айда продовжує вирувати у США. Негода вже забрала життя 46 людей. Більшість загиблих опинилися у пастці у власних автівках. За останні дні Айда дещо ослабла, проте досі небезпечна потужними зливами. Від повеней вже постраждали Нью-Йорк, Нью-Джерсі, Пенсильванія, Коннектикут, Меріленд. У трьох штатах запровадили режим надзвичайної ситуації. Негода понівечила будинки, повалила дерева, порвала лінії електропередачі. Я нагадаю, що Айда отримав четверту категорію небезпеки із 5 можливих. Буря обрушилася на південь США 29 серпня.
Українсько-американська компанія Firefly Aerospace змушена була перервати випробування своєї космічної ракети «Альфа», коли та вже була у повітрі. Запуск відбувся сьогодні вранці із бази Вандерберг у Каліфорнії. І після 2 хвилин польоту на ракеті зафіксували аномалію. Через це місію скасували, а літальний апарат підірвали просто у повітрі. У компанії заявили, що вибух був контрольований. Від випробування ракети довелося відмовитися у зв'язку із протоколами безпеки, коли помітили відхилення від запланованої траєкторії польоту. Вони повертаються. Легендарний шведський гурт «Абба» вперше за 40 років презентував нові пісні. 2 композиції квартету вже можна послухати в інтернеті. А ще 8 із нового альбому представлять 5 листопада. Окрім того, музиканти анонсували революційне шоу. Відомо, що у травні почнуться голографічні гастролі гурту. Виступатиме «Абба» не наживо, а за допомогою сучасних технологій. Такі у нас сьогодні новини. Гарного вам вечора. Побачимось завтра.